Повільна смерть просто неба на околицях Білої Церкви на Київщині. Отруйні хімікати парують у повітрі вже кілька років. До цього їх примудрялися по-тихому спалювати та скидати у річку. Мешканці, що жили поруч, почали задихатися від сморду і одразу викликали поліцію. Та порушила кримінальне провадження і змусила власників вже не діючого підприємства вивезти хімікати на легальну утилізацію. Однак минуло кілька років, а частина діжок із хімікатами і досі парує під відкритим небом. Віталій Фанасієнко, детальніше. На околицях Білої Церкви пекуче сонце нагріває діжки з невідомими хімікатами. Отруйна історія триває від 2018-го, коли на ще діючому підприємстві, кажуть місцеві, працівники просто неба спалювали хімічні речовини або скидали їх у річку. Це у нас так сучасно утилізують в Білій Церкві. Частий головний біль та нудота. Мешканці довкола складу потерпали від їдкого смороду. Вдихнути свіже повітря було просто нереально. Запах – це не то слово. Ми не могли зрозуміти, откуда ця вонь. Ну, знаєте, може хтось доску якусь принес, хтось ще якусь пластмаску. А потім в итоге вийшло, що це поряд тут. Тоді Віктор викликав поліцію, яка і зафіксувала подвір'я, на якому було все заставлено діжками. Це лише маленька частина того, що тут утилізовувалося просто неба. Але під землею, кажуть місцеві, ще багато. Увіділи, як вони рили, як вони закапували бочки. Порушена кримінальна справа екологічного лиха не зупинила. Поліція не могла відшукати власника хімічного звалища. Хто і за які кошти мав почати вивезення хімікатів, не могли зрозуміти ані громада, ані місцева влада. Я був депутатом Білоцерківської міської ради минулого скликання. Я писав звернення Міністерству внутрішніх справ, Міністерству оборони України, тому що це колись була їхнє майно, їхня територія. Отримав елементарну відписку. Ні про що називається. І хоч питна вода у людей була в нормі, в ґрунтових водах фахівці таки знайшли отруту. Так, ми помітили, періодично у нас на наші каналізаційні споруди приходять стоки суперзабруднені. Також ці скиди ми можемо піймати на наших насосних перекачувальних станціях по місту, коли люди помічають, що приходить чорна вода або біла, або з якимсь суперзапахом. Нині токсичні залпові скиди у річку Білій Церкві не загрожують. Власника відшукали і змусили все вивезти та утилізувати згідно з правилами. Встиг і ще не все. Сьогодні вже 90% з тих відходів вивезено. Тобто це залишилась дуже невелика частина. Наша задача, звичайно, щоб в цьому місці, тому що там поблизу річка, поблизу житлові мікрорайони, щоб ці відходи були вивезені з нашої території відповідно на переробні заводи, які цим займаються. Але людей непокоїть іще один момент. За їхніми свідченнями, багато хімікатів просто закопали. З часом діжки прогниють і токсичні речовини потраплять у ґрунтові води. І це буде вже справжньою катастрофою. Віталій Фанасієнко, Андрій В'ятошкін, Спецкор 2+2.